Влад присвятив дзюдо 12 років свого життя. На татамі хлопець провів із сотні тренувань. Проте таке заняття у нього вперше, адже його навчає грузинський спортсмен та олімпійський чемпіон Лаша Шавтадуашвілі. Юний дзюдоїст у захваті. Класні враження, які потім дадуть нам як наснаги для майбутніх наших перемог на татамі. Вдосконалити свої спортивні навички та дізнатися секрети успіху від олімпійського призера прийшов і Михайло. Я вперше раз тут. Мені хочеться подивитися на якісь фішки, які він робить. Мені подобається. Тому що я такого ще ніколи не робив. Розділити татамі разом із Лаші Шавдатуашвілі прийшли не тільки учні, а й тренери. Один із них – пан Віталій. Чоловік разом зі своїми дзюдоїстами приїхав у Дніпро з Кременчука. Ділиться. Такий майстер-клас – чудовий досвід для спортсменів. Близько 15 чоловік з міста Кременчука приїхало. А так, загалом, я думаю, близько 200 дітей з різних регіонів країни. Це чудовий захід для дітей, незважаючи на таку важку ситуацію в країні. Вони мають змогу завдяки ЗСУ, завдяки Федерації дзюдо України відвідувати майстер-класи зірки світового дзюдо, чемпіона Олімпійських ігор. Емоціями від майстер-класу ділиться і сам олімпійський чемпіон Лаша Шавдатуашвілі. Дуже приємно бути в Україні. Побачив дітей. Вони дуже раді, вболівають за мене. Мене це радує. Сьогодні показували китки, показував свої навички, які здобув протягом життя. Організували майстер-клас для дітей Федерація дзюдо України за ініціативи президента Михайла Кошляка. Лаша Шавдатуашвілі, я дуже давно за ним наблюдаю, і за його спортивною кар'єрою, за його досягненнями в спорті, в дзюдо. І він мені подобається не тільки як спортсмен, а як і людина. Тому було прийнято рішення пригласити його до нашої батьківщини на майстер-клас. Михайло Кошляк додає, у планах провести ще один майстер-клас за участю титулованого спортсмена. Проте хто це буде, поки таємниця. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».